ласка. Слово бывшему міністру. Олег Мусій, пожалуйста. Насправді, ситуація в Міністерстві охорони здоров'я і в системі охорони здоров'я загалом катастрофічна. Особливо після останнього керування істориком міністерством, знаєте, я такого жаху не пам'ятаю за всі 25 років. І свідченням цього є і небажання прийти людині на посаду міністра охорони здоров'я. Для того, щоб щось зробити, потрібні неймовірні зусилля і потрібна політична воля. Міністри у нас залишаються політичними фігурами. Уряд, який сформований, це було задекларовано, не прагматичний, а політичний. Тому, безумовно, це повна політична відповідальність блоку Петра Порошенка подати кандидатуру і взяти відповідальність за Міністерство охорони здоров'я. Ви знаєте, в блоці Петра Порошенка є декілька депутатів, які відмовилися від цієї посади, навіть уже наших колег, які працюють навіть у нас в комітеті. Окрім того, Комітет з питань охорони здоров'я показав дуже хороший приклад, як можна не надіятися на виконавчу гілку влади, а в нас за законом виконавча гілка влади, якою є міністерство і Кабінет міністрів, повинні виконувати рішення парламенту, і взяв на себе ініціативу з реформи системи охорони здоров'я. Ми дуже довго чекали при призначенні пана Квіташвілі на обіцяну реформу. То був уряд реформаторів, в якому мені пощастилося частково бути. Ні, я був в уряді камікадзе, вибачте. Потім був уряд реформаторів, який не провів майже жодної реформи. І, по суті, ми втратили один рік із-за оцієї політичної квоти пана Квіташвілі і історика, який взагалі не розбирався і хотів зруйнувати українську систему охорони здоров'я. Натомість Комітет з питань охорони здоров'я на сьогодні напрацював і вніс на розгляд Верховної Ради 20 концептуальних законопроєктів, які будують в Україні нову систему охорони здоров'я. Чи потрібен нам міністр Комітету з питань охорони здоров'я для того, щоб реалізовувати реформу? Поки що, поки ми не прийняли ту реформу, я думаю, що він, напевно, нам і не потрібен, як парламентарям. Він потрібен тільки людям, які хворіють сьогодні і які живуть сьогодні. От я тільки хотів спросити, а українцю простому міністр нужен на сьогоднішній день? Тому потрібен міністр, не політична фігура, не політична квота, не чийсь висуванець, депутат, а потрібен практик, який знає систему охорони здоров'я із середини. Я вот все-таки еще раз хочу уточнить. Вот почему-то мне слабо, я не могу представить, почему, что в современной Украине кто-то не хочет стать министром. Да там очередь каждое министерство стоит. Черга действительно все отказываются или торгуются? Ні, насправді не пропонують професіоналам, які можуть врятувати систему охорони здоров'я від повної руйнації, яка на сьогодні є. Скажите, Борислав. Да.